Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. Азербайджан вперше продемонстрував безпілотний літальний апарат Акінсай, виготовлений турецькою компанією Бейка. Про це повідомляє видання Джейнс. Презентація першого безпілотника кінцаї відбулася на території Академії безпілотних літальних апаратів повітряних сил Азербайджану. Присутність на заході президента Азербайджану Ільхама Алієва дозволила йому особисто ознайомитися з новим безпілотником та арсеналом його озброєння. Алієв також відвідав умови для навчання операторів безпілотних літальних апаратів та спостерігав за тренувальним польотом «Акінсай». На доступних знімках «Акінсай» видно серійний номер від виробника С46, що свідчить про виготовлення цього безпілотний літальний апарат після ефіопських. Отриманих країною у січні 2024 року з номером С-40, У жовтні 2023 року Киргизстан також отримав безпілотники Кінсаї з номером С-38 від компанії Бейка. Представники повітряних сил Пакистану також повідомили про отримання іншої партії цих безпілотних літальних апаратів. Президенту Алієву була також представлена інформація про озброєння серед показаних зразків, Крилаті ракети сам та АК виробництва турецької Ракацан, коригована авіаційна бомба МАМТ, а також звичайна вільно падаюча бомба. Також були показані інші зразки зброї для цих безпілотний літальний апарат. Нагадаємо, що у травні 2022 року Азербайджан підписав контракт на закупівлю невідомої кількості безпілотний літальний апарат від Туреччини.